Павлова, це поєднано всі силові підрозділи нашого харківського гарнізону. На сьогоднішній день без збройних сил і без прикордонників цей штаб вже налічується. Більше 17 тисяч. Це всі, які стоять по першій команді, стають на захист нашого города, нашого регіону. Разом з тим, окрім цих кадрів, названих кадровими військовими, підготовлено і створено значна кількість груп з числа учасників АТО. Це, як я казав, це означає миттєвий наступ. Тобто, якщо це не миттєвий наступ, то учасники АТО не вливаються до збройних сил. Якщо це є миттєвий наступ, то вони вливаються наші ряди. На території Харківського регіону їх фактично до 25 тисяч. Збройні сили, які активно собі стягуються, знову вперше тут з'явилася 81-ша повітряна десантна бригада, яка націлена саме на оборону міста Харкова. Тут сьогоднішній день розглядає створити пункт постійної дислокації, тобто забезпечити міста Харків саме цією повітряною десантною бригадою. Це дуже такий суттєвий аргумент для всіх тих, хто буде намагатися атакувати Харків. Те, що стосується озброєння, боєприпасів, складів і так далі. Те, що стосується харківського гарнізону. Всі підрозділи отримали зброю, отримали така. На складах на сьогоднішній день нічого ніде, ні в кого фактично не залишилося. Для того, щоб неможливо захоплення або знищення одним ракетно-бомбовим ударом або захопленням або якимось диверсійним проявом. Стосовно бронетехніки, вона є в нас також в наявності. Наразі проти нас стоїть близько 13 тисяч. Ми чудово розуміємо, 13 тисяч – це саме поверховання, яке потенційно може атакувати Харків. Ці 13 тисяч зустрічають військові, зустрічають прикордонники. І вже третім етапом, як я кажу, за наш етап – це 17, більше 17 тисяч – це тільки перші коло. На загал, при приблизному поверхунку, я думаю, який перший день це ураховування буде більше 50 тисяч